Но вот проводить силовые обыски в офисах частных фирм правоохранители смогут теперь только имея специальное разрешение. Такое распоряжение во время встречи с представителями бизнес-ассоциации подписал генпрокурор Юрий Луценко. Напомню, в разговорах с президентом и премьером представители бизнеса пожаловались на частые случаи так называемых маски-шоу. Теперь же использовать спецназ при обысках правоохранители смогут только в ответ на физическую силу или сопротивление. Якщо є дані про те, що добровільно документи не будуть видаватися, що є небезпека фізичної протидії, тоді остаточне рішення приймає обласний прокурор. Якщо вже є такі дані, поставте автобус спецназом за кілометр, якщо буде фізичний спротив, тоді він підійде. Але починаєте без автоматики. Будь-хто, хто буде грубо порушувати даний порядок, відчує це щонайменше своєю зарплатою.